Доброго ранку, 8 година. Новини наживо на телеканалі «Донбас». Та я їх ведуча Аліна Ященко. Загинув командир взводу розвідки 137-го батальйону морської піхоти Іван Сакаль. Він був поранений, перебував у лікарні. Вчора, чверть на 11-ту, помер. Це була його третя ротація. Вані було 24 роки. Зареєструвалися понад 1 377 000 переселенців. Такі дані вчора опублікували у Міністерстві соціальної політики. Це люди з Криму, Донеччини та Луганщини. Як відмічають на сайті, кількість взятих на облік переміщених осіб за два тижні з 22 квітня зросла на 1000 людей. У прифронтовому щасті пройшов допрем'єрний показ документального фільму «Тато». Він розповідає про Володимира Самоленка, одного з перших добровольців батальйону «Донбас». Він сказав таку фразу, яку я запам'ятала, просто сильно-сильно запам'ятала. Він сказав, я готовий боротися за і померти за 15 сантиметрів української землі. Ну а потім трапилась така історія, що він загинув під Дебальцево. Ну і потім два роки не могли ідентифікувати. Я зустрілася з його донькою, поїхала в частину і допомагала їй вирішити цю ситуацію. Ми подружилися. Ми стали думати, хто би мог розказати, служивці, жена. Все-таки решили, что дочка, потому что для нее эта потеря была, наверное, самая болезненная, потому что она была очень эмоционально привязана к отцу. И поэтому я решила сделать такое, в каком-то смысле, антивоенное кино, то есть про девочку, которая очень больно, потому что война у нее забрала отца. Зараз до фільму готують субтитри англійською мовою, аби презентувати його на міжнародному кінофестивалі. На допрем'єрному показі більшість глядачів були підлітки від 16 до 18 років. Это для меня очень больная тема, то есть, ну, любой там, не знаю, выстрел меня уже просто трясет, и так как я смотрю, и у девочки как бы папа, он для меня самый, ну, как дорогой мне человек, и поэтому, когда я вижу, что как бы он умер, и для меня это просто очень сильно больно, плакать хотелось. Петро Кохановський з Рівненщини створив копію персонажа фантазійного телесеріалу «Ігри престолів». Вага скульптури – 40 кілограмів, висота – пів метра. На його виготовлення у коваля із Варковичів пішов понад місяць. Завжди мені хотілося зробити великого, серйозного дракона. Робив маленькі, вони в мене виходились добрі, такі добродушні, як іграшки. Хтось мені недавно сказав, що в тебе злий дракон, все одно не вийде. Ну, мене це зацепило, ну це можливо вже одна з останніх крапель, я таки, а ще да, ще з «Гри престолів» подивився декілька фотографій, ну і вирішив, що якщо не скопіюю, то ж хоча б щось таке похоже. Я, власне, не малював ескіза, просто от подивився фотографії і так, наскільки я собі це би уявляв. Статую чоловік планує доробити, пригладивши луску, захистити від корозії, надати рівного кольору. У своїй робочій майстерні показує ще одну металеву спробу відтворити героїню серіалу. Дейенерис – це жіночка, яка якимось способом дістала драконячі яйця і висиділа, чи що там, цих, власне, драконів. Ну, я так зрозумів, що вони її матір'ю вважали. Так вона і по серіалу і зветься «Мать драконів». У задумах коваля створити галерею персонажів, утім, поки встиг побачити лише одну серію саги «Ігор престолів». Пояснюю, на більше немає часу. І до новин погоди. Сьогодні на Донбасі синоптики передбачають похмурий день без опадів. Температура повітря – плюс 25 градусів. На цьому у мене все. Більше на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, який ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам натхнення та наснаги упродовж цього тижня. Ми побачимося вже за півгодини.